Сьогодні, 9 листопада, в Україні відзначають День української писемності та мови. Це свято було встановлено указом президента України в 1997 році і відзначається щороку на честь українського літописця Нестора, послідовника творців слов'янської писемності Кирила та Мефодія. Дослідники вважають, що саме з преподобного Нестора-літописця і починається писемна українська мова. З нагоди свята в обласному центрі відбулося чимало подій. Вже традиційно цього дня проводиться написання всеукраїнського радіодиктанту Національної єдності. Наскільки добре володіють українською граматикою прикарпатці, з'ясовувала Ольга Нестерук. Радіодиктант Національної єдності сьогодні українці пишуть 17-те, а у Прикарпатському національному університеті імені Василя Степаника така акція відбувається уже вдруге. Ставити оцінки чи перевіряти текст на помилки ніхто не буде. Організатори кажуть, головна мета акції в тому, що радіодиктант пишуть і студенти, і відомі люди Прикарпаття. Мовляв, таке дійство неабияк об'єднує та дає змогу зрозуміти, що правила граматики однакові для всіх. Бо ми, українці, дуже добре гуртуємося, коли треба когось тлумити, але коли для хорошої справи це трохи важко, то, власне, диктант розбиває стереотипи. Ні, ми можемо об'єднатися для хорошої, гарної, світлої ідеї, такої як український диктант. За словами учасників, написання радіодиктанту дає можливість удосконалити знання з української граматики. Разом із тим, перевірити їх. Для мене це є дуже важливе, так як я майбутній вчитель початкових класів. І це є важливо як для самоудосконалення найперше. Я думаю, що вчитель найперше повинен самодосконалюватись, працювати над собою. Були серед учасників і ті, хто писав перший радіодиктант Національної єдності 17 років тому, у 2000-му. Проте, за їх словами, дійство стало популярним недавно. Бо в той час майже ніхто тим не цікавився, розумієте? Перші диктанти мало хто знав, мало хто писав і тому не звертали увагу. А от останні роки дійсно більше стали звертати уваги масово і добре, що молодь пише, вона ж тепер на все життя те запам'ятає. Організатори сподіваються, що учасники результатами написання диктанту залишилися задоволеними і наступного року прийматимуть участь у його написанні знову.